специфіку мови, особливості угорської мови. Попробую розказати, наскільки вона важка, наскільки незвична і наскільки тяжко угорцям в Європі зберегти цю незвичайну мову. Так розповідає про свою мову одна із учасників фестивалю. Павло Семеген підготував розповідь про спільну із нашими сусідами, поляками, організацію. Це буде так само презентація нашої організації «Молоді Станіславу», яка є відкрита для кожного, хто би хотів і мав бажання цим займатися. Тобто, хто має, наприклад, польське походження, але мешкає на Україні. Ну і просто це воно також покращує на інтерес до польської культури на Україні, на покращення мови польської. Тріо бандуристок на мисто представило не тільки рідні українські твори, але й польські. Відвідувачка фестивалю Христина Вінтонів каже, для міста такий захід дуже доречний. Наше місто є таким багатокультурним, і воно сформоване вже навіть перша основа, сформовано різними громадами. І от показувати, як це місто, представити місто от різними традиціями, різними культурами, це дуже важливо. І поєднувати так, то як вони сплелися, як вони розвинулися в даному в сучасному суспільстві. Фестиваль культури національних спільнот провели у Івано-Франківську вперше. Його організувала обласна наукова бібліотека імені Івана Франка. Представити громадськості нашого міста національні спільноти, які є, тому що дуже багато хто не знає. Наприклад, я говорила про угорську спільноту, не знали, що в нас така є, а вони дуже цікаві і дуже велику роботу проводять. І от хочеться, щоб люди побільше довідалися про ці спільноти, щоб знали, що є німецьке товариство, яке своїми силами організовує курси для дітей, можливість, представляють свою культуру. Так само угорське товариство. Ірина Андріїв, Андрій Шостакевич, ЮА «Карпати».